мітинг реквієм біля стін розстріляної будівлі управління внутрішніх справ. Маріуполь вшанував пам'ять загиблих 9 травня 2014 року. День пам'яті та примирення. Сьогодні в Україні згадують жертв Другої світової війни. З приміщення шахового клубу до палацу молоді. Координаційна група з оформлення перепусток в зону АТО переїхала на вулицю Харлампіївську. Чому це викликало незадоволення серед відвідувачів? Із Запоріжжя з медалями. 12 юних маріупольчанок повернулися з чемпіонату області зі спортивної гімнастики. Вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Дзеркало» у студії Тетяна Писарєва. Про найцікавіші події цього вівторка вже готові розповісти наші кореспонденти. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається напруженою. Упродовж минулої доби противник 15 разів застосовував заборонене озброєння. Бойові дії тривали по всій лінії розмежування. У Донецькій області під артилерійські обстріли потрапили квартали Зайцевого. Формування так званої ДНР гатило з крупнокаліберної артилерії. У населеному пункті зафіксували 27 розривів гарматних снарядів. Також вогонь вівся по наших позиціях поблизу Широкиного та Авдіївки. Під час бойових дій поранення отримали 2 військовослужбовці. Наразі їм надали кваліфіковану медичну допомогу та евакуювали до госпіталю. За даними розвідки, втрати є й противника. Одного бойовика знищено, 5 поранено. Постріли, крики та палаюча будівля. 9 травня 2014 року в результаті нападу терористів на колишній главк міліції загинули 6 правоохоронців та військовослужбовців. Напередодні трагічної дати їх друзі та колеги вкотре зібралися на Георгіївській. 9 травня 2014 року. Той день перемоги містяни не забудуть ніколи. Не дивлячись на те, що минуло вже 4 роки, біль втрати не згасає досі. Віктор Саєнко – начальник ДАІ. Михайло Єрмоленко – співробітник міського управління міліції. Сергій Демиденко та Олег Ейсмант – полковники Збройних сил України. Родіон Добродомов – боєць батальйону «Азов». Богдан Шлимкевич – військовослужбовець Національної гвардії України. Всього внаслідок дій терористів на Георгіївській загинули 6 чоловік. Проникливий погляд та сумні спогади щороку напередодні трагедії мати Віктора Саєнка приходить до зруйнованої будівлі. Валентина Миколаївна досі жахається, каже, незадовго до трагедії просила сина поїхати з міста. Угрожали, сказали, саме це не заберуть. От і забрали. Время прийшло, але за 3 роки раніше йому вже предупредили за цю угрозу. Ну що, він сказав, я за Україну буду боротися. Вшанувати пам'ять своїх колег прийшли й ветерани міліції. Володимир Іванович – колишній співробітник ДАІ. Деякий час також працював в цій будівлі. І події 4-річної давнини вважає безглуздою помилкою. У мене була така ситуація 91-го. Ми не зробили це. Це я вважаю, що тут маса недостатків. Вони виконували свій долг. І погибли здесь. Щось змінилося за ці 4 роки? Надіємося, да, що змінилось мнення і що вони стали більш професіональні і більш патріотично настроєні. Ми вже зовсім інші, вкотре наголошують учасники тих подій. І справа не тільки в перейменуванні міліції на поліцію, а й в умовах і підходах, в яких доводиться працювати. Міліція, вона була задіяна охорона порядку общественного. Какие-то мероприятия. Особо не было у нас таких инцидентов. Да, вот эти трагические дни, вот это вот время, оно показало, что надо перестраиваться. Напади на будівлю міліції – справа рук терористичного угрупування «Мангуст», яке пройшло підготовку під керівництвом кураторів ФСБ. Вже потім повідомить Служба безпеки України. Але маріупольці й досі не до кінця розуміють причини трагедії. В майській трагедії 2014 року немає ніякої логіки.
Этому нет никаких объяснений. Есть простая манипуляция человеческим сознанием и большая политическая интрига, которая унесла человеческие жизни. Валерія Романова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». День пам'яті та примирення. Сьогодні Україна разом із усією Європою і країнами Заходу згадує жертв Другої світової війни. За різними даними, втрати нашої держави в найбільш кривавій війні склали від 8 до 10 мільйонів людей. Найбільша війна в історії людства. Мільйони загиблих, закатованих та понівечених. Друга світова. Вона пройшла всіма українськими землями, руйнуючи все на своєму шляху. Сьогодні вшанувати пам'ять жертв маріупольці зібралися на Театральній площі. В'ячеславу Григоровичу 77 років, його батько пройшов усю війну. Та встиг розповісти про цю жахливу трагедію своєму синові. Я родився, коли війна почалася. Мать з 4 дітьми, от по окопам так і скривалась. Ми всі живі залишилися. От це от я пам'ятаю. П'ятикласники Ярослав та Іван також взяли участь у мітингу. Кажуть, на уроках Другу світову ще не вивчали. Проте знати про ті події дуже важливо. Щоб знати історію всієї нашої країни. Мак – це символ перемоги, і ми спеціально в цей день його наділи. Дні пам'яті та примирення присвячені більше 80 мільйонам чоловік, які загинули в роки Другої світової війни. Важно эту память передавать с поколения в поколение. Важно помнить, к чему приводит война. Что война – это всегда разрушение. Война – это всегда лишение. Самое важное, что война – это смерть. Для того, чтобы в Украине никогда не звучали канонады, никогда не было войны. И когда сегодня мы столкнулись с этим, я думаю, цена победы, она должна звучать сегодня в сердцах украинцев вдвойне. Справжніх солдатів Другої світової війни наразі все менше. Відходять у вічність і діти цієї війни. А ось онукам і правнукам вже 4 роки доводиться воювати в іншій війні. Заради майбутнього, захищаючи Україну від російського окупанта. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало». Новосілля з незручностями. Цього тижня координаційна група, що займається оформленням перепусток у зону АТО, переїхала з приміщення шахового клубу до Центру цивільно-військового співробітництва на вулицю Харлампіївську. І з якими перешкодами від сьогодні стикатимуться відвідувачі, дізнавалась Олена Гнізділова. Вулиця Харлампіївська, 17/25. На другий поверх цієї будівлі координаційна група заїхала 6 травня. Маріупольчанка Алла Володимирівна зараз на Милицях, але їй треба продовжити дію перепустки. Як підійматися цими крутими залізними сходами, жінка й гадки не має. Ну, як я подивлюсь на другий етаж, це взагалі не знаю навіть. Там жінка пішла, говорить, я попрошу їх, може вони спустяться, заберуть у вас. Ну, спустяться, посмотрим. Ну, поки о людях нічого не подумали, от, правда. Є ж у нас в місті інші приміщення, де є перші етажі, мабуть. Нормальних умов немає, каже ще один відвідувач Олексій. Він намагається швидше заповнити заяву, щоб поступитися місцем за столом іншій людині. Молодому чоловіку теж треба продовжити дію перепустки. У черзі він 56-й. Треба заповнити бланк, потім я удалюся, потім в електронному віді вже зроблю. Я робив в електронному віді, але у мене просто закінчився. Щоб не стояти в чергах і всього цього не робити, я просто з бази хочу віддалитися і потім через інтернет встановити пропуск. Як і завжди, відвідувачі самостійно контролюють чергу. Дмитро прийшов вранці, але був вже 35-м. Внизу лежить список, записуєшся і чекаєш своєї черги. А ще відвідувачі розповіли, що на новому місці зменшилася кількість спеціалістів, які приймають людей. Раніше їх було 3, зараз тільки 2. Ми намагалися отримати коментарів від фахівців координаційної групи, але спілкуватися з журналістами вони відмовилися. Причина – брак часу та небажання надати будь-які пояснення на відеокамеру. Олена Гнізділова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».
Ремонт доріг у дії. На проспекті Миру стартував капітальний ремонт дорожнього покриття. У зв'язку з цим рух тролейбусів від вулиці Грецької до проспекту Металургів припинено. Хто відповідатиме за якість робіт та чи надовго затягнеться процес – дивіться далі. День другий. Сьогодні ремонтні роботи тривають на перехресті проспекту Миру та вулиці Грецької. Дізнаємось, як ставляться до тимчасових незручностей маріупольці і чи є в них зауваження до роботи комунальників. Неудобство очень, потому что только на маршрутке добраться, а у нас же пенсионеры, которые не могут оплатить это. Ну, а так, в общем-то, если сделают дороги, то будет очень хорошо. Поставят новые бордюры, новый асфальт положат. Ну, я думаю, что да, надо потерпеть. Это ж такое дело. Во всяком случае, для народа. Тротуар ужасный. Идешь и спотыкаешься. Я считаю, нужно продумать. Спеціалісту, а не так, аби щось зробити. Роботи виконує підрядник – турецька компанія «Онур». Перший етап – демонтаж бордюрів на ділянці від вулиці Грецької до Ливаневського. Ну, заливається подушка бетонна, ставиться бордюр, а потім від бордюра вже буде зніматися рівень асфальту і ложиться новий асфальт. Протяжність відремонтованої дороги складе понад 3 кілометри. Вартість питання – 140 мільйонів гривень. Термін здачі об'єкту – початок вересня. На сьогоднішній день там виконуються роботи по демонтажу бордюрного каменя, і далі буде його заміна на новий бордюр. І далі там паралельно будуть і тротуари, ремонт тротуарів, і також фрезерування і укладка нового асфальтобетону до вулиці Ливаневського. Наступного року планують капітально відремонтувати Морський бульвар на Лівобережжі та проспект Нікопольський у Кальміюському районі. Щодо руху комунального транспорту – тимчасово поза зоною тролейбуси 2 і 10 маршрутів. З новим розкладом та схемами руху транспорту можна ознайомитися на сайті міської ради. Тетяна Писарєва, Олексій Клименко. Інформаційна програма «Дзеркало». Смерть рідної людини, хвороби і злидні – такі випробування випали на родину Назаренків із Широкиного. Особливо важко довелося 16-річному Кирилу. Через стреси у хлопця проявилася астма і діабет. Боротися з хворобами важко. Парубку та його рідним доводиться виживати на копійки. Історія від наших кореспондентів. Це мій найкращий друг. Він єдиний. Кирило зве його Майком. Собака з'явився, коли в хлопця був важкий період у житті. Да, мама не стала, він мене спасав, ми з ним бігали, грали. Я знайомився благодаря йому з новими людьми, з новими друзями. Кирилова мама раптово померла перед війною. У жінки відірвався тромб. Постійно сподівався, що це видумка чия-то, і все буде добре, і мама повернеться. І мені кажуть, от вона як зайде, завжди говорила, мама, це я. От я до сих пор її жду. От вона прийде і скаже, мама, це я. Бабуся із дідусем – єдині рідні люди для осиротілого хлопця. Один страх впереді. Я молю Бога за те, що він дав мені ще ці 5 років пережити. Щоб я знала, що він куди поступив. Важким видався 2014-й. Будинок у Широкиному перетворився на руїни. Виїхати під час евакуації Микола Васильович не встиг. До рідних у Маріуполь 20 із гаком кілометрів ішов пішки. Видав, що дійду, а як що діяти? Потихоньку, все одно дійду. На нервовому ґрунті у Кирила проявилася астма і діабет. Майже всі гроші доводилося витрачати на лікування та оренду житла. У нас було таке, що ми на неділю тратили 8 гривень. Якщо б не от ця допомога, я не знаю, як ми вижили. Вот. Ну, і вижили з допомогою. Вот. Спасибо, звісно, Ренату Ахметову. Ми якось чувствовали, що ми не одні. В цій страшній ситуації, в якій ми оказались, ми не одні. Гуманітарна допомога штабу Ахметова рятувала тоді, рятує й тепер. За весь час роботи по обидві боки лінії зіткнення волонтери видали понад 12 мільйонів продуктових наборів. Ренат Леонідович, большое спасибо за оказывать помощь всем переселенцам, всем страждущим, всем больним дітям. Попри тісноту, назаренки живуть дружно, піклуються одне про одного. От так. Пенсіонери сподіваються, що онук здобуде гарну освіту, а Кирило мріє про одне.
Чтобы бабушка с дедушкой жили долго, чтобы они не болели, это тоже есть такие мечты. Оксана Корчма, Володимир Конопля, інформаційна програма «Дзеркало». До Дня перемоги у Маріуполі пройшов шаховий турнір, у якому вели боротьбу 20 ветеранів спорту. Хто виграв престижні змагання, розповість Борис Яковенко. Леонід Данилов грає в шахи вже не один десяток років. Як поставити мат у його сім'ї, знають і дорослі, і дітлахи. Я дуже давно грав в шахмати, потім навчили грати чотирьох дітей своїх, потім син навчив внука, який став чемпіоном міста Маріуполя. Змагання проходили за швейцарською системою. Битви за перемогу найсильніші маріупольські шахісти вели протягом декількох годин. Дуже цікава боротьба, в кожному турі йде, що називається «до останньої пішки». І турнірна ситуація змінюється. Вот, скажем так, с калейдоскопической быстротой. Один з претендентів на медалі – Володимир Гутніков. Сьому партію він завершив успішно. Я почав турнір 4 победы к ряду, потім 2 поражения, зараз победа. 5 очков з 7. Ну, це поки хороший результат. В останньому турі Володимир Гутніков здобув перемогу і з 7 очками завоював золоту медаль. На другому місці з результатом 6,5 очок Євлоєв Мухарбек. Анатолій Корольов виборов бронзу. Борис Яковенко, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». У Запоріжжі пройшов відкритий чемпіонат області зі спортивної гімнастики за призи олімпійської чемпіонки Ольги Стражевої. Честь нашого міста захищали 12 юних дівчат. Проте, чи вдалося їм здивувати суддів? Карина Гуралова виконує вправи на брусах. Вихованка Віни Пархоменко 6 років займається спортивною гімнастикою. У чемпіонаті Запорізької області вона виступає вже не вперше. Двічі привозила зі змагань срібні медалі. Зараз Карина, попри очікування, повернулася до Маріуполя з золотою нагородою. Я дуже обрадувалася. Я думала, я стану на второе або на третє. Мене виграють, а я зайняла перше місце. А це вже вправу на брусах виконує Поліна Хатюшина. Минулого року вона повернулася з чемпіонату Запорізької області з золотом. У своїй перемозі дівчина була впевнена і цього разу. Було тяжело на брівні устояти, а так, вроді, все було легко. На вольних, на брусях, везде було легко. Там були, я там на прыжке не допрыгнула, але буває таке. Шестирічна Ліза Коряченко відпрацьовує стрибки на колоді. Юна гімнастка в своїй віковій категорії стала переможцем відкритого чемпіонату Запорізької області. На брівні було тяжко, на вольних, на прыжки, на брусях було легко. У відкритому чемпіонаті Запорізької області брали участь 12 маріупольських спортсменок. І всі дівчата повернулися до рідного міста з медалями. Очень порадовала Ірина Траханкова, которая 2009 года рождения выступала по второму взрослому разряду и заняла второе место. Показала очень достойные результаты. Вообще все детки порадовали нас своими выступлениями. Зараз наші спортсменки готуються до нових змагань. Наприкінці травня вони відправляться до Львова за новими перемогами і нагородами. Борис Яковенко, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». На сьогодні це остання інформація. Я бажаю вам тільки гарних новин. Бережіть себе і залишайтесь на нашому каналі.